Актуальні теми – конструктивний діалог, визначення та пошук вирішення проблем з першими особами міста. Тільки в нашій програмі «Запитання депутату». Вітаю вас! Минулої сесії міської ради народні обранці прийняли бюджет міста на 2018 рік. Так, доходи складають 7,9 мільярдів, тоді ж як витрати складають майже 9 мільярдів гривень. Також одне з бурхливих питань на сесії, яке обговорювало, це, власне, підтримка житлово-комунального господарства та його фінансування. Про що сьогодні і поговоримо з депутатом міської ради від фракції «Самопоміч» Олегом Корольовим. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій програмі. Тож сьогодні ми з вами поговоримо, власне, про бюджет, який прийняли ще у грудні 2017-го. Дохідна частина складається з 7,9 мільярдів гривень. Поясніть, чи вистачить ці гроші, як вони розподілятимуться взагалі на цей рік? Вистачить чи не вистачить – це таке питання риторичне. Якщо запланувати 9, то, звісно, не вистачить. Якщо планувати в межах дохідної частини, то взагалі розвиток міста зупиниться зовсім. Ні, чому? Бо там приблизно 500 мільйонів гривень, це саме на бюджет розвитку? Десь, да. Десь 630 мільйонів – це ті кошти, які є насправді бюджетом розвитку. Це в загальному фонді міського бюджету знаходиться. Тобто є дохідна частина і є витрати, які є обов'язковими згідно діючого законодавства. Фонд заробітної плати, соціальна допомога і так далі, і так далі. І якщо дохідну частину з дохідної частини викреслити ті витрати, які є обов'язковими, у нас залишиться десь у громаді близько 630 мільйонів гривень, які ми можемо для розвитку Запоріжжя використовувати. А насправді забаганок в нас десь на 1,5 мільярда. Так чи інше, на кінець року з цього мільярду нам потрібно вийти на нуль. Ну, це ж в ідеалі, знову ж таки, звичайно, що не вийде. Ну, в 2017 році нам вдалося вийти десь на близько 200 мільйонів з 600 або 700, які там планувалися в дефіциті. І ці кошти в дохідної частини були. Тобто, в 2017 році ми доходи отримали більше, ніж планували з 16 на 17. Тому, я думаю, в 2018 році буде десь така ж картина. Зараз ми з вами, мені б хотілося поговорити, власне, більш детально зупинитися на фінансуванні житлово-комунального господарства. Ще минулої сесії ви вносили свою правку, там є фінансування за трьома напрямками, і ви пропонували замість 203 мільйонів на ремонт будинків збільшити ці 203 мільйони до 300. На співфінансування замість 50 мільйонів – 100 мільйонів. Але вашу правку, знову ж таки, або ж, можливо, не зрозуміли до кінця вашу правку, чому за неї не проголосували? Фракція «Об'єднання "Самопоміч", вона є новою у місцевої ради от цього скликання, бо попередніх не було такої політичної сили і відповідної фракції такої, не було депутатів від цієї партії. І ми намагаємося бюджет, наприклад, департаменту ЖКХ, щоб він виглядав як розвиток для мешканців нашого міста. Тобто він повинен витрачатися для розвитку. Для розвитку та утримання. От як програма звучить, розвиток та утримання житлового господарства. Отак і повинно бути. На сьогоднішній день розвитку ніякого немає. Є поточне утримання об'єктів, які знаходяться в аварійному стані. І у нас не вистачає на це коштів. Є відповідні законодавчі зміни стосовно об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І громадяни, або, правильніше сказати, мешканці будинків зараз повинні усвідомити, що вони є власниками своїх приміщень, своїх квартир і співвласниками всього будинку взагалі. Місць загального освітлення, криш, підвалів, комунікацій, чердаків і так далі. І якщо вони розуміють, що це їх співвласність, вони повинні за нею наглядати, щоб вона була в належному санітарному і технічному стані. І мешканцям повинна надати відповідні змоги це робити. Це може бути внески як самих мешканців, котрі ще не звикли щось збирати для утримання будинку зовсім. Всі чекають, що хтось з місцевого бюджету їм щось дасть. Якісь кошти.
І це повинен бути місцевий бюджет. Але в якій пропорції це повинно бути, це питання. Це питання ще буде обговорюватись, але так повинно бути. Тобто повинна бути програма, яка надає змогу мешканцям усвідомити, по-перше, що вони є співвласниками будівель своїх, в яких вони мешкають. По-друге, що є програма і органи місцевої влади допомагають їм, в тому числі і коштами з місцевого бюджету, здійснювати ці обов'язки, щоб вони слідкували за своїми будинками. Які ж тоді положення мають бути прописані в цій програмі, аби люди зрозуміли, що, в принципі, зараз більша частина роботи і фінансування, це все від них залежить в першу чергу? Це повинні бути зрозумілі для людей напрямки розвитку. Тобто перший напрямок, на який настаює саме фракція «Самопоміч», це повинна бути програма співфінансування капітального ремонту. Бо самі мешканці на капітальний ремонт будинку назбирати кошти за рік не можуть. Рівний доступ всіх до цієї програми і зрозумілий механізм співфінансування. Тобто або це 80% з бюджету, 20 люди, або 70 на 30, або 50 на 50. Це не є важливим, але є важливим загальне поняття. Якщо мешканці готові організуватися, скласти або зібрати ці кошти, то згідно цієї програми вони можуть профінансувати капітальний ремонт свого будинку. Це перше. По-друге, є мешканці, які не є ОСББ, які не змогли організуватися, які взагалі не розуміють, що це таке, і чекають, коли з місцевого бюджету їм нададуть кошти. Що робити з цими мешканцями? Я вважаю, що це процес революційний. Тобто, якщо біля тебе буде два будинки, біля 20 будинків, два будинки ОСББ, і мешканці будуть покращувати своє власне житло, і це побачать будинки, які поруч, то впродовж деякого часу всі ці 20 будинків, так чи інше, рано чи пізно, стануть теж ОСББ. І теж будуть навчатися використовувати свої власні досвід, розум для того, щоб покращити умови свого проживання. Ну, рано чи пізно це знову ж таки питання часу, ще й не зрозуміло якого. А взагалі, от в принципі, саме співфінансування. Я вже аналогічне питання ставила вашому колезі Віталію Рябцеву про те, що дуже багато людей, вони, от, наприклад, навіть з фракції «Батьківщина», вони не підтримали, тому що вони не розуміють до кінця, як саме співфінансування, цей механізм, він взагалі буде працювати. В нашому місті більш ніж 4 тисячі будинків. Якщо взяти, що на кожен будинок капітальним для того, щоб зробити капітальний ремонт, потрібно мінімум 2-3 мільйона, то це колосальна цифра. Тобто ні 50, ні 100, ні 200 мільйонів – це не багато для здійснення капітальних видів будівництв. І місцева рада повинна надавати напрямок, в якому повинні виконавчі органи ради рухатись. Тобто, якщо ми надаємо напрямок, що це буде деяка сума, 50-100 мільйонів, це не є важливим. Але це є напрямок, згідно якого повинні бути прийняті деякі рішення, і саме виконавчими органами ради. Повинен бути механізм, прозорий і зрозумілий для всіх. Коли ми говоримо, що це 50 чи 30 мільйонів, ну це 20 будинків. Тобто, з 4300 будинків дати клич якийсь там по місту Запоріжжю, 20 будинків, ми в цьому році зробимо капітальний ремонт, ну це ніщо. Повинно механізм розробити такий, щоб хоча б 10% можна було охватити цих будинків. Тоді людям це буде цікаво. Я дякую вам за розмову. А нагадаю, що ми спілкувалися з депутатом міської ради від фракції «Самопоміч» Олегом Корольовим. Залишайтесь з нами на телеканалі Z. До нових та цікавих зустрічей.